Вас вітає прес-центр телеканалу «Відкритий». З вами Тетяна Кир'янова. Сьогодні будемо говорити про те, як дніпровська спортсменка виборола 3 медалі на чемпіонаті світу з карате. Нагадую, наш ефір можна дивитись наживо на сторінці у Facebook opentvmedia/відкритий. Сьогодні в гостях нашої студії керівник відокремленого підрозділу Дніпровський міський осередок громадської організації «Українська конфедерація карате» тренер Данило Шапран. Вітаю вас. Вітаю вас. Пан Данило, розкажіть, будь ласка, коли і де проходив цей чемпіонат світу, скільки він тривав та хто саме з ваших підопічних брав у ньому участь? Так, цей чемпіонат тривав у Англії вперше за багато років. Проходив він впродовж 3 днів. Це достатньо довго, бо зазвичай навіть міжнародні змагання проходять там в 2 дні. Цей тривав 5, 6 та 7 вересня, тобто достатньо довго. Спортсменам потрібно було приїхати, приготуватися. І 3 дні змагань – це дійсно важко для будь-якої людини, навіть для тренера, який приїхав туди. З наших спортсменів, на жаль, змогла прийняти участь тільки одна спортсменка – це Бичик Софія. Вона з початку війни разом з родиною тимчасово перебуває за кордоном, але вона тренується з нами у дистанційній формі. І постійно виїжджає на міжнародні змагання, на які, наприклад, там наші військовозобов'язані, наприклад, я, не можемо виїжджати. Так. Саме Софія поїхала на чемпіонат світу і там здобувала ці медалі. Як ви до цього готували спортсменку? Ви говорите, що дистанційно. Як це можливо? Адже це відповідальна місія, чемпіонат світу. Так. Як це все відбувалось? От шлях до цього чемпіонату. Шлях до цього чемпіонату на... Насамперед, ми готувалися достатньо давно. Там приблизно десь за півроку ми вирішили, що там наша конфедерація не зможе чисто, тому що і фінансове питання, і візове питання, тому що Англія, на жаль, не має вільного доступу українців, як це зробили багато країн. І було поставлено візове питання, і фінансове питання. Тому ми готувалися зі спортсменкою, яка вони сказали, що ми будемо боротися за візу, і вони дійсно це вийшло. Ми готувалися за півроку до, але міцно взялися за підготовку десь 3 місяці тому. Тобто спочатку літа ми вже готувалися дистанційно. Як дистанційно? У нас в Дніпрі є клуб бойових мистецтв «Січ», там, де у нас проходить тренування. Ми тренувалися, я проводив тренування з клубу «Січ», а вона повторювала, напрацьовувала всі ті ж самі техніки. Так, техніки, рухи, відпрацьовували удари у себе там, в Туреччині. Тому що в них там є місцевий тренер, який трішки знається на карате, трішки, тому що рівень відрізняється від українського. Це дивно, але в Європі небагато тренерів кращі за українських. Тобто нам є чим пишатись, так? Там нам дійсно є чим пишатись, тому що дійсно ми вкладаємо багато зусиль для розвитку карате в Україні, саме карате ВКЦ. Тому що, наприклад, ми були на змаганнях, на багатьох змаганнях, там в різних країнах: Румунія, Молдова, Латвія, Літва, Естонія. Тобто в багатьох країнах там їздили в останній раз там минулому році 2 рази були в Італії на змаганнях. І рівень дійсно відрізняється. Ми не просто так приїжджаємо і завойовуємо постійно призові місця. Майже на кожні змагання ми приїжджаємо, отримуємо там всі місця, це 100%. І незважаючи на те, скільки людей приймає участь. Це може бути як 5 людей, так і 15, так і 20, так і 30. Пан Данило, але ж щоб потрапити на чемпіонат, треба було перемоги здобувати якісь до цього, так, на всеукраїнських змаганнях, на чемпіонаті України. Саме розкажіть, так. Що Софія до цього здобувала? Софія до цього. Це просто таке питання, тому що Софія – це дивний спортсмен в хорошому смислі сенсі. Вона тренується віддалено, але кожного разу, коли вона приїжджає сюди, ми з нею спілкуємось, як вже давні, можна сказати, друзі, тому що ми достатньо давно друг друга знаємо. І вона приїжджає, і кожного разу я очікую, що вона десь буде погано виступати, тому що дистанційне тренування – це все ж таки дистанційне. Це не коли ти разом зі спортсменом можеш йому прям рукою показати, що не так. Але ні,
кожного разу вона приїжджає і показує дивний для мене результат, навіть для мене. Я прекрасно розумію, на що вона здатна, але кожного разу вона мене дивує. І, наприклад, на минулому чемпіонаті України вона здобула перше місце в куміте, так само, як і на цьому чемпіонаті світу в Шеффілді, так і друге місце в ката. Хоча в ката дійсно в неї багато проблем, ну, я як її тренер можу це сказати. Так. Дійсно, є чим пишатися і такими досягненнями. На самому чемпіонаті, що розповідала вам Софія, як все відбувалося, які ставились вимоги, які були завдання перед нею? На самому чемпіонаті велике дякую, я вже передав велике дякую і також ще раз кажу представникам з Англії, тому що в нас була одна єдина спортсменка з України і вони дуже щиро її вітали. Ми прям бачили відео, як там зупинили змагання, почалось відкриття, і вони всі вітали одну єдину Софію. Вони прийняли як свою рідну. Ми дуже пишаємось цим і дуже вдячні нашим англійським колегам. Які завдання ставились? Перш за все, звісно, показати результат. Результат в нашому розумінні – це не перше, друге, третє місце. Для нас результат – це, перш за все, майстерність. Те, чому ми навчаємось в карате. Це може, ну, ти можеш не зайняти перше, друге, третє місце або там щось з призових, але якщо ти показав для тренерів, для суддів майстерність, цього більше, ніж достатньо. А перше, друге місце, там третє, це вже додаток. Додатково, це як так. Призовий. Угу. Якщо всі бачать твої старання і якщо всі бачать твою майстерність, ти отримуєш додаткове призове місце. Це моя думка і, як ви бачите, вона достатньо ефективна. Так. Софія ділилась емоціями, враженнями. З чим, можливо, виникали в неї складнощі? За що хвилювалась вона найбільше? Можливо, ви за що хвилювались в техніках Софії найбільше? Софія, як я сказав, дуже дивний спортсмен. Вона не хвилюється до останнього часу. Вона може приїхати на змагання, ну, ми ж не один раз з неї приїжджали, і вона ходить, думає щось про своє, а потім десь за годинку до свого виступу почне дуже сильно хвилюватися. Звісно, я також хвилююсь, але я хвилююсь весь час, як вона приїде, як вона себе буде почувати, як на неї вплине її хвилювання за годину до її виступу. Але все нормально. Коли вона виходить на татамі, це місце, де ти виступаєш, все це зникає. І поки що, слава Богу, що жодної помилки в цьому правилі не було. Коли вона виходить, все зникає, вона працює і показує результат. Данило, хто був суперницями Софії? Кого вона перемогла? Перш за все, це, звичайно, були спортсменки з Англії. Як вже я і говорив, ми дуже вдячні англійським нашим колегам, і ми не один рік з ними знайомі. Вони були ще на минулому чемпіонаті в Італії, на острові Сицилія. Зараз не пам'ятаю місто, на жаль. На острові Сицилія. І там проходили змагання також Європи чи світу, зараз не пам'ятаю. І це був приклад, як не потрібно проводити змагання. На диво, це були дуже погані змагання. І по організації, і по суддівству. І після цих змагань англійські колеги сказали, ні, наступного разу проведемо ми. І, як ми бачили, це дуже відрізняється від того, що ми бачили в Італії. Це набагато вищий рівень змагань. І в плані організації, і в плані суддівства. На цьому чемпіонаті Софія здобула, як ми вже сказали, три медалі. Розкажіть саме за що про ці три медалі і що ці нагороди дають їй в майбутньому. Саме так. Давайте щодо медалі. Два третіх місця вона отримала за перше – це ката. Ката, я пояснюю для тих, хто не знає, це, умовно кажучи, бій з тінью. Тобто в тебе є окрема послідовність дій, ударів, блоків, і тобі потрібно у точності їх повторити і повернутися на те ж саме місце, з якого ти почав. Це ката. Вона посіла третє місце, тому що, ну, як я і казав, у Софії достатньо є проблеми з ката. Тому що, ну, вона приділяє більше уваги куміте, тобто дуелі, ніж
монотонії на роботі одного і того самого. І третє місце в куміте – це дуель Санбон. Санбон – це дуель до 6 очків. Вона змагалася зі спортсменками, перший бой в неї був дуже вдалий, вона молодець, ну, там була спортсменка також з Англії, вона чисто її перемогла. В другому бої вже їй не так пощастило зі спортсменкою, тому що була вона набагато сильніша на рівень, ніж попередня, і просто Софії трішки не вистачило, можна сказати так, агресії. Тобто вона могла бути трішки нагліша. Але все одно перемогла. Перемогла. Але вже у третьому бої вона вже не, їй не вистачило цієї агресії, не вистачило, можна сказати, так, техніки трішки. І вже в третьому бої вона, на жаль, зазнала поразку. І перше місце – це та саме третя медаль. Це також куміте, але іпон. Іпон – це до 2 очків. Там вже вона, ну, тому що це наша основна категорія, по якій ми займаємось, тобто вона ж, ми іпон займаємось більше. Тобто до 2 перемог ми розуміємо, що у нас немає права на помилку. Якщо в самбоні ти можеш там програти 1-2 бали і потім повернутися, перемогти, то в іпоні це вже дуже важко навіть з одним програшним балом. В цілому, пишаєтесь своєю спортсменкою, досягненнями своєї підопічної, можливо, якісь техніки їй треба надолужити, щось зробити, щоб були ще більш кращі результати? Звісно, пишаюсь, як будь-який тренер. Вона показала, ну, як я кажу, вона дивний спортсмен, і вона показує постійний результат, якого я не очікую. Хоча я вже очікую дуже багато від неї одночасно. Так. Щодо покращення її техніки, це звичайно. Я не можу сказати, що я хоч в комусь зі своїх спортсменів впевнений 100%, що йому немає куди рости. Кожній людині, незважаючи на те, скільки вона займається в карате, чи як, ну, як гарно вона підготовлена, що в неї це, знаєте, як край, тобто їй нема куди більше розвиватися. Звісно, ти просто, як ми бачимо, як і в ката, тобто їй потрібно попрацювати над стойками, над різкістю ударів, жорсткістю. Ну, тобто є питання, які дійсно я б хотів набагато зробити набагато краще з нею. Але, на жаль, це, скоріше за все, вже питання дистанційного навчання. Тобто, якщо б вона була разом зі мною от в клубі, я міг би, ми могли б це краще пропрацювати, і результат був би набагато краще. Я так вважаю. Так, дякую. От як ви в цілому оціните значимість спорту карате зараз в Україні? І наскільки він потрясіння тут, пов'язані з війною, він зараз потерпає? На жаль, потрясіння з війною, і він дуже сильно пов'язаний, тому що карате і взагалі спорт – це спортсмени. І, на жаль, 22 числа, коли почалась війна, будь-який спорт, я вважаю, дуже сильно постраждав, тому що багато спортсменів одразу ж виїхали за кордон. Ті, хто міг, ті, хто не міг, всі яким чином, так вони і перетнули кордон, коли це ще було можливо. І, наприклад, я можу сказати по своєму клубу «Січ», перший місяць у нас тренування були скасовані. Після, от, як почалась війна, перший місяць ми взагалі не працювали. Другий місяць я відкрив клуб, і в мене було там з 20 людей, 2 людини повернулися. І це, ну, я вважаю, що не тільки в мене, тому по будь-якому спорту це дуже сильно вдарило. І багато людей, які, наприклад, вже зараз, ну, я дивлюсь на минуле, вони виїхали і там і залишились. Ну, це вибір, так. Так, так. Це їх вибір, і це більше сім'ї з маленькими дітьми. Тобто там 8, 10, 11 років вони виїхали і побачили, що краще ми залишимось тут. І як ви розумієте, що там з 20 людей, які в мене займалися, там залишилось, ну, дай Боже, 8. Так, на жаль, дійсно вдарила війна по спорту і по цій сфері. Щодо значимості карате в Україні, я вважаю, що як в минулому, так і зараз вона залишається фундаментом. Фундаментом дисциплінованості. Я в своїй юності... Юності, вибачаюсь, задумався. Я в своїй юності
сам не хотів займатися карате, я скажу більше. В мене був наполегливий батько, який сказав, тобі потрібно. Ти будеш, бо я так сказав. Так. І в якийсь момент я просто зрозумів, що це дійсно мене міняє і що я становлюсь більш дисциплінованим. Не в плані того, що я починаю ходити по там, струнку, як в армії. Ні, просто питання емоцій, вони стали підконтрольними. Ти не можеш просто, наприклад, бути злим, тому що ти злий. Ти можеш контролювати свої емоції. Наприклад, змагання. Те ж саме змагання. Ти приїжджаєш на змагання, і ти дуже хвилюєшся, будь-який спортсмен. Там, від 5 до 20, до 30, до 40 років, будь-який спортсмен дуже хвилюється. І, наприклад, тут дисциплінованість проявляє себе як ніде інде. Тому можна таке дорівнює так провести з карате, це дисциплінованість саме. Саме так. Це не така жорстка дисциплінованість як в армії, але це цивільна дисциплінованість. Так. Так. Данило, які маєте подальші плани, над чим зараз працюєте, до чого тренуєтесь, і де, можливо, Софія так в подальшому буде брати участь? Так, як вам вже відомо, ми у жовтні, 5 жовтня, будемо проводити чемпіонат України у місті Дніпро. Ми приглашаємо всі організації, які з нашої федерації, тобто карате ВКЦ, або наші дружні організації, з якими ми контактуємо, для участі на цьому чемпіонаті. Тому що ми хочемо показати рівень, що навіть під час війни, навіть коли фронт вже недалеко, будемо чесні в цьому питанні, ми можемо показувати рівень, ми можемо показувати, що в нас достатньо спортсменів, щоб ми могли проводити чемпіонати, змагання і виїжджати. Потім на основі цих змагань у нас формується національна збірна, і ми можемо виїхати за кордон. Дякую міністерству за цю можливість. Навіть під час війни ми можемо виїжджати за кордон, приймати участь у змаганнях. 5 жовтня у Дніпрі чемпіонат України з карате. Так, от до цього ви якось готуєтесь, можливо, збираєте, так? Так, дійсно готуємося. Всі, хто в моєму клубі, вони 100% будуть приймати участь. Для мене не важливо, це дитина 5 років чи там 19, тобто, ну, 19 років дитина. Так, так. Але всі будуть приймати участь. Я сказав 100%. Мене як тренер не цікаво, що в тебе там за справи, ти будеш приймати участь, тому що це дуже важливо. Я вважаю, що так кожен наш регіональний представник з нашої федерації має зробити, тому що це дійсно показовий чемпіонат. Софія приїде на цей чемпіонат? Будемо сподіватися, так. Вона ще знаходиться у Англії. Наші колеги з Англії принесли такий подарунок. Вони дозволили їй залишатися на території Англії ще один чи два тижні, я зараз не пам'ятаю, за рахунок Англії. Клас. Це дуже круто, ми дуже пишаємось за Софію і дуже за неї радий, що хоч хтось з нас зможе там побути подовше і побачити Англію та Великобританію, я думаю, в цілому. Ми також пишаємось нашою спортсменкою, її досягненнями і вашими успіхами у тренуванні з нею та досягненнями спільними. Дякуємо вам. І вам дякую. Нагадую, ми сьогодні говорили про те, як дніпровська спортсменка виборола 3 медалі на чемпіонаті світу з карате. В гостях нашої студії був керівник відокремленого підрозділу Дніпровський міський осередок громадської організації Українська конфедерація карате ВКЦ, тренер Данило Шапран. Дякую, що завітали. І вам дякую. Для вас працювала Тетяна Кирянова. До зустрічі в ефірі.